далі йде атака, Крхіч залишає партнеру. Тягне Месі м'яч, пробігає усіх, і наскільки яскраво. Наскільки яскраво завершують цю атаку. Лео Мессі, 17-й м'яч у нього в чемпіонаті. Що чесно? Кришнегору, чи він їх обігує? А навіщо обігувати? Йому це навіть у цьому епізоді не потрібно. Він може їх навіть обігнути. Настільки вони його бояться, настільки він швидший за них. 4-0 після ось цього голу Лео Мессі. Тут зробити хет-трик і так обійти. Обійти Кріштіану Роналду. Ну а зараз забуває не Мессі. 5-0.